19 березня відзначатимуть День працівників житлово-комунального господарства. Це свято тих, хто щодня чесно і віддано працює на благо рідного міста. Водії, двірники, озеленювачі, кочегари – без них життя сучасного міста неможливо уявити. Це значуща та відповідальна робота, праця величезної кількості людей, які щодня роблять життя городян більш комфортним, забезпечуючи чистоту та благополуччя Ізмаїла. Напередодні свята у малій залі міськвиконкому відбулося урочисте нагородження кращих працівників житлово-комунального господарства. Від імені міського голови Андрія Абрамченка присутніх привітала його заступниця Катерина Татаренцева. Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України ваша робота набула надважливого значення. Ви ті люди, які створюють належні умови нашого міста, турбуєтесь про чистоту вулиць, квітучих парків, садів, алей, дитячих майданчиків. Від імені громади висловлюємо вам щиру подяку та вдячність за вашу щоденну та натхненну працю. Бажаємо вам насамперед міцного здоров'я, родинного затишку, тепла, душевного спокою та натхнення, головне – бодрості духу. Та головне наше побажання – це, як ніколи, це миру нашій країні. За багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства Ізмаїла та у зв'язку з професійним святом, Днем працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, грамотами міської влади було нагороджено ряд працівників. Нагородження провела заступниця міського голови Катерина Татаренцева та начальник управління житлово-комунального господарства Олена Парамонова. Також цього дня кращі співробітники отримали грамоти від обласної профспілкової організації. Вручила їй голова профспілки Ольга Сьоміна. Шановні працівники житлово-комунального господарства, вітаємо вас зі святом. Нехай слова вдячності від людей щодня зігрівають ваші серця. Щиро бажаємо вам та вашим родинам миру, міцного здоров'я, щастя, благополуччя і успіхів в нелегкій, але такій потрібній справі. Разом до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.